Вечір добрий, час для новин на каналі «Події факт». Актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. Випуску дивіться. План на призов цієї весни заголять чоло 500 черкащанам, утім до військоматів строковики не поспішають. Пожежа не насправді, як вогнеборці навчалися приборкувати стихію на обленерго. Ніч в музеї 6 за мотивами Керолівської Аліси і Задзеркалля, чим запам'яталася арт-акція цьогоріч. Червоне в домінанті, яскраві роботи й емоції. 46 черкаських митців попрацювали для ладу і гармонії почуттів. І тепер про ці та інші теми докладніше. У Дніпропетровській лікарні помер уменьчанин, боєць АТО, що воював під Володарським, Віктор Меренков. Без батька залишилось троє дітей. За словами очільниці волонтерського штабу «До перемоги» Ольги Ситник, бійця гелікоптером доставили із Запоріжжя до Дніпропетровського військового госпіталю у важкому стані. На ранок 14 травня Віктор Меренков помер. Поховають героя в день його народження, 16 травня. Щирі співчуття рідним, близьким та друзям воїна. На Черкащині на строкову службу планують прикликати понад 500 осіб. Першу сотню проведуть до війська вже наступного тижня. Про це повідомив під час прес-конференції військовий комісар області Євген Курбет. Весняний призов триватиме з 5 травня до 30 червня. Цьогоріч з цією метою Кабмін виділив для Черкащини понад 1,5 мільйона гривень. Кошти надійшли на рахунок військового комісаріату. Значить, ми їх в минулому році вперше це ми виплачували ці кошти. Всі військовослужбовці перед відправкою до Збройних сил отримують саме цю суму. Сума змінювалася в цьому році, вона буде складати саме 2900 гривень. За словами Євгена Курбата, від кожного району до Збройних сил призвуть близько 20 осіб. Найбільше строковиків, майже сотню, наберуть з Черкас та Черкаського району. Втім, головною проблемою залишається ухилення від призову. Із 16 тисяч осіб, яких викликали до військоматів, не з'явилося понад 11 тисяч, що є порушенням військового обліку. Ці особи нестимуть адміністративну чи, за певних обставин, кримінальну відповідальність, повідомив військовий прокурор Черкаського гарнізону Володимир Уразовський. Якщо особа є інформація, що вона підлягає призову, отримала повістку, однак не з'являється до військового комісаріату, відповідна інформація спрямовується до органів досудового розслідування, це органи поліції, це може бути прокуратура, в тому числі військова прокуратура, і за такою інформацією вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто потім такі особи вже притягуються до кримінальної відповідальності і відносно них здійснюється досудове розслідування, і потім приймається рішення. Телефонних терористів, від дзвінків яких лихоманили черкаси наприкінці тижня, затримали. Їх упродовж 2 годин після повідомлення про псевдозамінування розшукали співробітники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією. Нагадаємо, у п'ятницю правоохоронці отримали повідомлення про мінування зупинки у центрі Черкас та підвалу багатоповерхівки. У місті на бульварі Шевченка було перекрито рух транспорту. Під час огляду зупинки Соборна площа ніяких вибухових речовин чи пристроїв виявлено не було. Правоохоронці також не знайшли вибухівку і в підвальному приміщенні житлового будинку. Співробітники управління встановили та затримали 2 так званих телефонних терористів, які повідомили про мінування зупинки на Соборній площі та підвального приміщення однієї із багатоповерхівок міста. Ними виявилися 18-річний та 19-річний черкащани, які пояснили свої дії тим, що прагнули розваг і зателефонували правоохоронцям з метою потім відзняти оперативність прибуття на місце події та викласти це відео у соціальні мережі. Відкрито кримінальне провадження. Стаття передбачає покарання. Позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Триває досудове слідство. У Черкасах вночі в гаражі згоріла автівка «Шкода Октавія». Про це повідомляє прес-служба ДСНС у Черкаській області. Рятувальників викликали сусіди, які побачили дим із гаража. Унаслідок пожежі значних пошкоджень зазнала покрівля споруди, знищені речі домашнього вжитку та машина. Причини займання наразі з'ясовують фахівці. У Черкасах рятувальники гасили пожежу на обленерго. Загоряння сталося на верхніх поверхах 5-поверхівки.
Команди ДСНСників швидко зреагували на займання та ліквідували пожежу. На місці події працювали загін вогнеборців та два пожежні автомобілі. Так проходило тренування працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Подробиці розкажуть наші журналісти. Загасити полум'я на даху п'ятиповерхівки – таке завдання поставили рятувальникам. І хоч пожежа навчальна, необхідно було показати швидкість та вправність. За легендою, на території обленерго сталося загорання даху підстанції. Загасити таку пожежу нелегко та надзвичайно небезпечно, адже під час займання пошкоджується система енергопостачання. Щоб приступити до гасіння пожежі, треба взяти чеку зняти, а щоб чеку зняти, треба зірвати плом. Навчання проходило в 3 етапи – теорія, відпрацювання гасіння вогню та знешкодження займання. Вогонь був справжнім, хоча й невеликим. Його ліквідували 2 вогнегасниками, а багатоповерхівку гасили з 2 пожежних машин. На даному об'єкті заняття проводиться щорічно за ініціативою начальника з охорони праці, начальника інженерів і персоналу з запрошенням працівників управління державної служби. А як на вашу думку, нормативи були виконані бійцями? Особовий склад задіяний з підрозділів управління з умовною поставленою задачею погасіння і врятування людей справився на оцінку добре. Особливим завданням було врятувати потерпілого. Таку місію рятувальники виконують не вперше, тому швидко складають алгоритм роботи і починають діяти. Навчання проведені на нормальному рівні, з постановленою задачею справилися. Я думаю, в разі пожежі ми свої функції виконали з честю. Рятувальники зізнаються, гасити пожежі – це не просто заливати полум'я водою, а до останнього боротися за кожне життя і кожен квадратний метр приміщення. Тому на завершення навчальної операції побажали один одному виїздити тільки на такі умовно навчальні пожежі. Станіслав Юрченко, Яна Лимаренко, Олег Клименко, Черкаська служба новин. Борг із заробітної плати на підприємствах Черкащини досі залишається суттєвим. Уповноважені органи провели 44 перевірки у 40 організаціях області, де працюють наймані робітники. За фактами порушення угоди про працю, 6 справ передали до правоохоронців. В результаті працівникам області вже погасили майже 4 мільйони гривень заборгованої заробітної плати. Найбільшими боржниками є місто Сміла із сумою у 7 мільйонів гривень, Черкаси – 6 мільйонами гривень, Черкаська, Уманський та Маньківський райони. За статистичними даними, на 1 квітня цього року заборгованість із зарплати до початку року збільшено майже на 4 мільйони гривень. Проте за оперативними даними на 13 травня сума боргу становила 21,2 мільйона гривень. Порівняно з даними до 1 січня цього року загальну суму боргу зменшено на 2,9 мільйона гривень або на 12,2%, зокрема на економічно активних на 60,5% або на 6,2 мільйона гривень. Питома вага боргу із зарплати Черкаської області у структурі боргу України на 1 квітня цього року становила 1,4%. Наразі борги із виплати заробітної плати є у 5 містах обласного значення та 10 районах області. На Черкащині перейменували понад 1000 вулиць. Список журналістам представили на відкритому засіданні обласної топонімічної комісії. У ньому фігурує 1053 нові назви вулиць в районах і містах області. Подробиці далі. Члени комісії, серед яких краєзнавці, історики, громадські активісти, провели титанічну роботу, наголосили на засіданні. Тому дуже жаль, що місцеві ради не поспішають перейменовувати вулиці. Фахівці кажуть, сільради часто просто ігнорують цю роботу. Але такі дії місцевих рад не вирішать питання, просто відтермінують його, наголосили владці. Обласна комісія не може і не покликана замінити собою органи місцевого самоврядування на місцях. І цього ніколи не станеться, і ми не переслідуємо цю мету. В рамках закону, який про декомунізацію, ми свою функцію виконаємо. А органам місцевого самоврядування треба буде знову повертатися в черговий раз до цього питання. Члени обласної топонімічної комісії стверджують, що намагалися відобразити історичні назви вулиць. Так, у процентному співвідношенні 45% перейменованих об'єктів отримали прізвища військово-патріотичних діячів, в тому числі учасників АТО. 39% становлять загальні назви, 26% пов'язані з прізвищами діячів культури, науки, релігії.
Не завжди була змога підняти, якраз повернути історичні назви тих вулиць там, чи окремих провулків, які були в населених пунктах. Відповідно, тоді, звичайно, ми орієнтувалися на ті, скажімо так, особистості, які десь мають прив'язку до даної області, чи даного району конкретно, чи даного конкретного населеного пункту. Процес декомунізації свідомо гальмують. Подекуди вражає байдужість та непатріотичність окремих громад, поділилися своїми враженнями науковці Віталій Масненко та Володимир Поліщук. Вражаючий аж до цинізму аргумент, який інколи наводили, що раптом зміниться якась чи влада чи щось, і, мовляв, тоді, якщо обрати нейтральні назви, то доведеться міняти наново. Якщо влада зміниться, а я певен, що не зміниться, то вона не буде, та влада, як теперішня демократична, запитувати у людей, чи перейменовувати, чи не перейменовувати. А візьміться серйозно. І закликали жителів Черкаської області не залишатися байдужими до процесу перейменування, адже повернення до витоків нашої історії та вшанування своїх героїв робить нашу націю автентичною та самодостатньою. Ірина Гелюк, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. Цьогорічна вступна кампанія до вишів почнеться 15 червня і триватиме до 25 серпня. Впродовж 11-27 липня вищі навчальні заклади прийматимуть документи абітурієнтів. Цьогоріч в області буде майже 7 тисяч випускників, 11-класників, останній дзвінок для них та інших школярів. У 450 навчальних закладах області проведуть 27 та 28 травня. 5 травня проведено державну підсумкову атестацію в формі ЗНО з української мови. В цьому підсумковій атестації взяли участь 7749 осіб, або 97% від тих, що зареєструвалися. 11 травня відбулася державна підсумкова атестація в формі ЗНО з математики. Взяли участь 3,5 тисячі осіб, або 95,4% тих, що зареєструвалися. 13 травня відбулася державна підсумкова атестація в формі ЗНО з історії України. Взяли участь 5405 учнів, що складає 95,7% від тих, що зареєструвалися. Наступне тестування проходитиме з 3 по 17 червня, включно, згідно графіку. Від сьогодні управління культури області має нового очільника. Ним став місцевий підприємець, учасник АТО Олег Островський. Його кандидатуру після проходження відповідного конкурсу погодило профільне міністерство. В інтерв'ю черкаському виданню «Про все» пан Островський запевнив, що покладе край совку у культурі. Цими вихідними у Черкасах вшосте відбулася всесвітня акція «Ніч у музеї». Цього року головною темою вечора в обласному художньому музеї стала новела Льюіса Керрола «Аліса в країні чудес». Нічний арт-захід зібрав понад 1000 гостей. Дійство розпочалося фрагментом з одноіменного мюзиклу від танцювального колективу «Вікторія». Актори з Черкаського театру виступили з уривком вистави «Король Дроздобород». Гості мали змогу відвідати різноманітні майстер-класи, декупаж, вітражний розпис, виготовлення капелюшків та прикрас, розпис солоного тіста і одягу. Відвідувачам представили дефіле моделей боді-арту і костюмів на тему «Аліса в країні чудес». Підвал музею перетворили на кролячу нору. Звідти гості могли потрапити в сад квітів, які вміли розмовляти. Також відвідувачі мали змогу приміряти казкові капелюхи, пограти величезні шахи. Офіційний посол музею «The Beatles» у Ліверпулі Сергій Радченко розповів таємничу історію з неймовірною кількістю легенд про Алісу. Ми давно наважували взяти цей твір за основу, нам дуже хотілося, але нас ідейним таким натхненником був пан Сергій Радченко, тому що це сама улюблена казка Джона Леннона, а ми всі тут бітломани певною мірою. І казка дуже складна, вона, розумієте, кожного разу по-новому прочитується. У Черкаському обласному художньому музеї відкрилася виставка «Червоне». Це друга за кольоровим визначенням мистецька подія. Торік домінантним кольором був сірий. Цього разу у червоній гамі працювали 46 черкаських митців, які створили загалом 59 робіт. Організатори «Червоної експозиції» переконані, яскраві твори здатні привести до ладу емоції і гармонізувати почуття. Червоні черевички, червоні кульки, червоні мальви і маки. Вернісаж із присмаком пристрасті, кохання й експресії. Інакше не назвеш. Червоний колір у творчості черкаських художників – і жіночий, і чоловічий. Над своєю роботою художниця Тетяна Куліш працювала лише кілька днів. Каже, натхнення прилетіло і полетіло, немов пристрасть, яку вона зобразила на полотні.
Як ви бачите, там дві зображені фігури – жіночі і чоловічі, яка нагадує і землю в той же час. В той же час це любов між чоловіком і жінкою. А пристрасті – це всього-навсього певні емоції, які з часом зникають і лишається тільки такий шлейф, ну як, знаєте, від парфумів. Учасники виставки – черкаські митці, які працюють в різних видах мистецтва. Живопис, графіка, текстиль, кераміка, фотографія. Червоний – яскравий і теплий колір. Він входить у список основних кольорів. Його характеристики – це лідерство, завзятість, боротьба за свої права, динамічність і наполегливість. Показати вплив кольору на творчість художника і потім, як цей колір впливає на сприйняття глядача, тому що деякі заходять в залу, кажуть, ні, я не можу, це таке, так багато червоного, що він давить. А деякі навпаки кажуть, ну червоний, це так пробуджує до життя. Митці сподіваються, що роботи в червоній гамі, представлені на виставці «Червоне», здатні привести до ладу емоції, пробудити почуття, адже червоне – то любов. Куратор виставки – художник-дизайнер Лариса Шейх, а співкуратор – заслужений художник України Віктор Афонін. Вже зараз думають над кольором наступної експозиції. Імовірно, це буде колір контрастний до червоного – синій або зелений. Ольга Гуржій, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. А у Черкаському парку «Сосновий бір» створили новий спортивно-мотузковий комплекс «Monkey Forest». Колишня траса за роки експлуатації зносилася і потребувала негайного оновлення. Проте колишні орендарі доводити її до ладу не поспішали, відтак право на створення нового комплексу надали Черкаській обласній федерації альпінізму та скалолазання. Нині нова траса вже готова та має два маршрути – сімейний і дитячий. Сімейний завдовжки майже 180 метрів та має 12 перешкод, дитячий – коротший, близько 70 метрів із 9 перешкодами. Новий комплекс має підвищений рівень безпеки та оснащений безперервною страховкою, тож черкаські екстремали зможуть без ризику для життя долати трасу. Офіційно комплекс «Monkey Forest» відкриють вже найближчої суботи. З цього часу він працюватиме щоденно. 12 препятствий различные сложности, ориентированных на среднего посетителя физического развития, да? И, значит, 3 троллейных маршрута. Вот, в отличие от прошлогоднего, там, где был один троллей. На фініші випуску інформаційну естафету підхопить Віталія Нестратенко. З новинами спорту далі ще прогноз погоди, прикмети часу у випусках ЧСН о 16:19 о 9:30 вечора. Завтра в цей самий час. Про свіжі досягнення та результати черкащан говоримо у випуску «ЧСН Спорт». Добрий вечір. Черкасець – призер чемпіонату України з греко-римської боротьби. Олександр Примаченко здобув бронзову медаль на першості в Білій церкві. У змаганнях взяли участь 14-річні юнаки. Олександр Примаченко боровся у вазі 59 кілограмів, посів третю сходинку. Відзначимо, що це вже друга бронза Примаченка на чемпіонатах України. Безпрограшна серія завершилася. Після 2 років перемог на власному полі черкаський Дніпро зазнав поразки. 31 матч місцева команда не поступалася на центральному стадіоні. Перервав цю серію МФК «Миколаїв». У рамках 27-го туру першої ліги дніпряни не зуміли здолати опір середняка чемпіонату. Миколаїв переміг з рахунком 2-0. Як це було, дивіться далі у сюжеті. 2 роки черкаський Дніпро не програвав удома. В останній грі на власному полі команда була близькою до нічиєї, але вирвала перемогу на останніх хвилинах. Тиждень тому дніпряни поступилися Десні, тому гра з Миколаєвом мала важливе значення. До кінця чемпіонату лишається 4 тури, тому кожна втрата очок суттєво погіршить турнірне становище. У 27-му турі в гості до Черкас завітав середняк чемпіонату МФК «Миколаїв». Команда проводить рівний сезон, чергує перемоги з поразками. Здавалося б, цілком сприятливий суперник, але проблеми з корабелами у черкасців виникли із перших хвилин. У господарів не клеїлася комбінаційна гра, команда практично
практично не створювала моментів біля воріт суперника. Далася в знаки відсутність лідерів команди. Через дискваліфікацію гру пропускали Тарасенко та Бушман. На відміну від черкасців, гості добре увійшли в гру. І моменти біля воріт Кученського почали виникати із певною періодичністю. І вже на 16-й хвилині гості виходять вперед. Неочікуваний розіграш стандарту завершується проникливою передачею у штрафний майданчик, де в один дотик зіграв Антон Муховиков 0-1. Була на гру установка така, що з перших хвилин постаратися на половині Дніпра зробити пресинг високий, накривати прямо на їх половині поля і постаратися максимально швидко забити гол. На старті другого тайму черкасці спробували відігратися. Так хороший штрафний удар виконав Ігор Семеніна, але воротар Миколаєва врятував свою команду. На ці атакувальні потуги черкасців гості відповіли своїми впевненими діями. Так, витримавши стартовий натиск у другому таймі, миколаївці забивають вдруге. Хорошу контратаку розпочав Рогозинський, пройшов лівим флангом і віддав передачу на Ковальова, який прицільно пробив у правий кут воріт. Для того, щоб відігратися, у черкасців було чимало часу, але команда нічого не могла зробити в атаці. У підсумку все так і завершилося. 0-2. Дворічна безпрограшна серія черкаського Дніпра фінішувала. Особа говорить нічого, що говорить сам за себе. Проіграли 2-0, причому по ігрі проіграли. Обидно, конечно, что у нас концовка чемпионата немножко смазывается. С Чернигами потерпели поражение, сегодня дома. Ну, серия наша беспроигрышная прервалась на 32-й игре. Ну, рано или поздно это должно было случиться. Таким чином, поступившись Миколаєву, Дніпро залишає другу позицію в турнірній таблиці. За три тури до завершення черкаська команда посідає четверту сходинку, пропустивши вперед Оболонь, Бровар та Гірник. Спробують реабілітуватися черкасці у наступних матчах. 20 травня команда зіграє з Нафтовиком, а заключний домашній матч сезону відбудеться 27 травня. В гості до Черкас приїде «Динамо-2». Максим Гаптар, Максим Драбінога, ЧСН «Спорт». У Черкасах оздоровлювалися школярі. На традиційний день здоров'я учні школи номер 5 влаштували забіг. Передувала цьому тривала ранкова зарядка. Щороку саме в цьому навчальному закладі по-спортивному відзначають цей день. Після зарядки на школярів чекав забіг на 1 кілометр. Загалом до заходу долучилось 600 осіб, окрім школярів, вчителі та батьки. Далі низка змагань та турнірів. Юнаки та дівчата визначили кращих у футболі, волейболі та баскетболі. На перервах влаштували змагання з настільного тенісу, армреслінгу, перетягування канату. Завершили День здоров'я традиційним волейбольним дербі. Збірна учнів зіграла матч проти команди вчителів. Це вже стало багаторічною традицією проведення цього заходу. Це День здоров'я. Оскільки здоров'я є основною цінністю людини, цей захід став в школі традиційним. А родзинкою саме сьогоднішнього дня буде те, що вперше, після того, як буде загальношкільна зарядка. Ну, сьогодні у нас захід називається День спорту. Ну, це важливий захід, так як у нас першачки, щоб їх захочувати до займання спортом, ну, щоб вони пов'язували своє життя зі спортом. Це остання інформація сьогоднішнього випуску. Із побажаннями хорошого вечора я прощаюся з вами, а завтра на вас чекає новий випуск спортивних новин. До зустрічі!